Майже 70 загиблих та 700 постраждалих. Серед них маленькі діти індонезію сколихнув землетрус магнітудою 5,6 бали за шкалою Ріхтера. Сталося це поблизу індонезійської столиці Джакарти. Розповіли в національному агентстві з ліквідації наслідків стихійних лих. Через підземні поштовхи довелося евакуювати жителів багатоповерхових будинків. Водночас у службі з надзвичайних ситуацій індонезії попереджають, поштовхи ще можуть повторитися, а число загиблих людей зрости. В агентстві також додали унаслідок землетрусу, понівечено десятки будівель. Серед них ісламська школа-інтернат, лікарня та інші інфраструктурні об'єкти. Землетруси в Індонезії трапляються доволі часто. В лютому цього року через підземні поштовхи загинули щонайменше 25 людей, понад 460 отримали поранення. А в січні 21 го загинули більше сотні людей та до 6,5 тисяч поранених.